Вітаю, в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми надаємо консультації і роз'яснення нашим телеглядачам щодо різних юридичних питань. Зокрема, сьогодні будемо говорити про виїзд дітей за кордон. Спершу пропонуємо послухати запитання. Я з дружиною розлучений вже 2 роки. У шлюбі в нас народилась донька, яка проживає з мамою. Декілька місяців назад колишня дружина звернулася до мене з проханням надати дозвіл дитині для виїзду за кордон на постійне місце проживання. Але я відмовився розлучатися з єдиною дитиною, адже доньці потрібен батько. Тим більше, я завжди вчасно сплачую аліменти, майже кожні вихідні забираю дитину, слідкую за її успіхами в садочку і намагаюся активно брати участь у її житті. Місяць назад дружина перестала виходити на зв'язок, а від знайомих я дізнався, що вона виїхала з дитиною за кордон. Звернення в поліцію не допомогли. Порадьте, що мені робити, щоб повернути дитину. Богдан, місто Суми. В нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Тож, пане Ігорю, давайте спочатку розкажемо, чи можна в Україні виїхати дитині за кордон без дозволу одного із батьків. Порядок перетину державного кордону громадянами України регулюється постановою Кабінету міністрів номер 57. Цією постановою визначений взагалі повністю весь перелік підстав для виїзду за кордон. Якщо дитина досягла 16-річного віку, вона вже має право на виїзд за кордон взагалі без згоди батьків. Але до цього періоду, якщо вона хоче виїхати з одним із батьків, необхідною умовою є нотаріально посвідчена згода другого з батьків. Але є певні винятки. Наприклад, якщо другий з батьків є особою-іноземцем або особою без громадянства, і ця інформація є в записі про народження дитини. Також можна виїжджати без нотаріально посвідченої згоди при умові, що є документи, які підтверджують, наприклад, смерть одного з батьків, або визнання, рішення суду про визнання особи дієздатною, або померлою, або безвісті відсутньою, або позбавленою батьківських прав. Також не потрібна згода від боржників аліментів при умові, що сума боргу перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці. Але зазвичай в усіх інших випадках нотаріально посвідчена згода є обов'язковою. А без згоди батька можна вивезти законно дитину за кордон? Ну, якщо не брати до уваги ті підстави, що я назвав, то, в принципі, ще є варіант, але це на строк до 1 місяця. Це при умові, що є рішення органів опіки і піклування, яким визначено місце проживання дитини з тим із батьків, який має бажання виїхати з дитиною за кордон. Але я ж пояснюю, це тільки до 1 місяця. Але цього часу може вистачити для того, щоб відпочити з дитиною, або полікуватися, або прийняти участь в якомусь конкурсі. Тобто цього, в принципі, може і достатньо. Якщо ж дозвіл органів опіки і піклування ви не можете отримати, то таке рішення можна отримати шляхом звернення до суду. Також я досить часто рекомендую своїм клієнтам, у разі, якщо вони подають на розірвання шлюбу і дитина залишається проживати з ними, одразу просити суд, щоб суд визначив місце проживання дитини з ними. І тоді не треба бігати і упрошувати того іншого батьків для того, щоб виїхати, ну, з дитиною, наприклад, відпочити за кордон. А якщо все ж дитину вивезли за кордон незаконно, без дозволу і рішення суду, то що робити в такому випадку? На жаль, такі випадки дійсно бувають, особливо коли виїжджають там мати чи батька дитини на строк до 1 місяця і залишаються, не повертаються. В такому випадку Україною ратифікована міжнародна конвенція, вона 1980 року, про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Органом державної влади, який здійснює контроль за дотриманням цієї конвенції, є Міністерство юстиції та його міжрегіональні управління. Ця конвенція, вона захищає права батьків і дітей, яких незаконно вивозять або незаконно утримують в інших країнах. В такому випадку, як в нашому випадку, особа має право звернутися до юстиції або ж напряму до тієї країни, в якій утримують чи незаконно вивезли дитину. Це має бути письмове звернення. Воно пишеться українською мовою і обов'язково дублюється з перекладом на ту мову, в якій знаходиться дитина. В цьому зверненні зазначається вся інформація про особу, яка звертається, про дитину і про особу, яка її утримує там.
Також необхідно максимально всю інформацію повно назвати. Чим більше буде інформації, тим швидше це питання може вирішитись. І тоді та країна необхідно посприяти в поверненні дитини на батьківщину. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення можна за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.